Бажаю здоров'я Чернігівці. Сьогодні дуже-дуже багато запитів надходить щодо можливої чомусь евакуації мешканців міста Чернігова або інших населених пунктів Чернігівської області. Пам'ятаєте, ми про це говорили. Є у ворога спеціальні інформаційні війська, війська інформаційної боротьби, і вони незабуваємо працюють. Мене велике прохання. Нічого не змінилось. Ми довіряємо інформації виключно з офіційних джерел. Якщо буде потреба в евакуації, ми про це обов'язково скажемо і забезпечимо її реалізацію. На сьогодні ситуація в області стабільна. Здійснюються частково періодично обстріли прикордоння, наші збройні сили. Адекватно реагують, прикордонники несуть свою службу. Тому, будь ласка, велике прохання до всіх заспокоїтесь. Гарного вечора! Вірю в Бога і в Збройні Сили України з Богом!